Чому задворний покинув злату? Ви ніколи не стикалися з такою ситуацією, коли такий маленький, некасістінький чоловічок, там, хлопчинка, полишає красивенну дівчину, волосся до стегон, ідеальна фігура, чиста шкіра, тому що він відчуває себе поряд з нею другого сорту. нікчему. Я це зрозуміла, коли задворний на подшоу висміював той факт, що злата хоче з ним спільний будинок. Він сміявся не зі злати, а з себе, тому що йому на цей спільний будинок в житті не заробити. Злата успішна, красива, молода, без багажу, без дітей, талановита, а він соромився навіть своїх батьків показати, соромився показати простеньку квартиру. Вона для нього була зірка, недосягаєма, його навіть трясло поруч з нею. Він не міг навіть повірити, що він переміг у цьому шоу. Згадалися нещодавні вибори в моїй країні, коли була дуже популярна приказка: ані оба бояться, один уйти, второй ізбратися. Точно як в холостяжці. Злата й харизматичніше за і енергійніше. Ясно, що вона накрила його своєю любов'ю, своєю увагою. Йому було забагато. Вона стала для нього легкодоступною. А чоловіки по природі мисливці. Їм треба бігати за своєю здобиччю, їм вони повинні постійно бути в дефіциті жінки. Інакше їм просто не цікаво. А харизматична ненаситна злата стала задворному не цікава. Ось тому так швидко пройшла любов. Ви згодні зі мною напишіть у коментарях.